Артур Стернацький родом із Хмельницького, хлопцеві 21. Каже, вперше наркотики спробував у 13 років через підлітковий інтерес. Згодом підхопив ще одну недугу – ігроманію. Саме через неї вирішив звернутися за допомогою до Вінницького відділення реінтеграції та адаптації наркозалежних. Перебуває тут 4 місяці. Я жив одним днем і не думав про проблеми, а просто був якби в такому завжди наркотичному сп'янінні і не цінив ні сім'ю, ні навчання, ні все, що мені давали батьки. Це 20-річний Дмитро Довжанський. Він так само проходить реабілітацію від наркозалежності. Психотропні речовини хлопець вживає із 17 років. Говорить, робити це почав, коли вступив до вишу. Нові знайомства та відсутність батьківського контролю стали основною причиною наркозалежності. Я потрапляв недовго, але мене понесло. Я дуже швидко втягнувся в цей процес. Мені було незрозуміло, як це взагалі не употребляти і проводити якось досуг. Процес реабілітації наркозалежних триває півроку, після чого розпочинається наступний етап лікування. В рамках терапії для пацієнтів центру реабілітації влаштували акцію «Мамо, я лікуюсь». Її організувала місцева волонтерка Мирослава Слободянюк. Ми розуміємо, що вони не були вдома, рідні за ними сумують. І кожній мамі, яка пережила там 5-8 років оцього постійного стресу, отримати загранкартину від дитини з фразою «Мамо, я лікуюсь, що я йду на поправку, це буде, мені здається, дуже приємно. Цей малюнок я для сім'ї своєї, для мами, для сестри хочу показати, що в мене ще є щось здравого, що тут якогось таланта. Я хочу, щоб вона мені порадувалася, що процес іде, що я виздоравлюю, що все добре в мене. Мені сподобався такий гарний малюночок, такі кульбабки різнокольорові. Тут багато яскравих кольорів. В житті останні мої роки було мало чого яскравого. Я хочу просто намалювати мамі, щоб подарити теж яскравий настрій. Створювати картини хлопцям допомагали професійні художниці. На це знадобилося більше 2 годин. Згодом малюнки передадуть батькам.